Надії – волю. Херсонці наряд з жителями інших міст України продовжують влаштовувати акції на підтримку незаконно ув'язненої в Росії української льотчиці Надії Савченко. Організатори протесту на центральній площі міста встановили ось такий банер, як нагадування того, що сьогодні Савченко виборює свободу для всієї України. Перед вироком Надії Савченко дуже потрібно, щоб громадськість в Херсоні, в інших містах демонструвала свою підтримку Надії Савченко, тому що сьогодні політиків, які можуть вирішити це питання, можуть спонукати для рішучих дій тільки люди, які виходять на вулицю. Сьогодні Надія – це приклад для всіх українців, як треба себе вести, якщо ти любиш свою державу, якщо ти маєш якісь принципи справжні, ненадумані, справжні не для того, щоб їх казати по телебаченню, а для того, щоб жити по цим принципам. Завдяки своїй рішучості та силі волі Надія Савченко для більшості українців стала символом незламності. Небайдужі до долі полонянки-херсонці не втрачають віру у те, що Надія таки повернеться на батьківщину живою. Надія Савченко – це друга Жанна Д'Арк. Я от смотрю на нее, как она борется, как Жанна д'Арк когда-то боролась, так она борется. Конечно, Путин подлец. Что он вот это делает такое? Ужасно. Нельзя так поступать. И еще женщина? Ужасно. Ты наша надежда. Херсон с тобой. Херсонцы тебя поддерживают, любят и верят в тебя. Не сдавайся, дорогая. На переконання учасників акції на підтримку Савченко, українська льотчиця розбудила свідомість багатьох людей по всьому світу, зокрема у самій Росії, про що свідчать числа. Численні поодинокі мітинги, що попри всі заборони, влаштовують росіяни. Надія переламала весь світ, і не тільки українців, а весь світ. І навіть особливим є те, що якщо росіяни ще декілька років назад би не вийшли на мітинг, або їх би зразу скатували, то тепер Надія доказує Путіну, що і в Росії буде Майдан, і що росіяни зміняться. А це є дуже важливим для нас. Попри те, що до української бранки наразі не пускають ані родичів, ані лікарів, вона не залишається сам на сам зі своєю проблемою. Громадськість усіма доступними важелями тиснутиме на тих можновладців, що здатні вирішити ситуацію. Вона дочка українського народу. І тому для нас, як буде жива Надія Савченко, буде жива Україна у цьому протистоянні, у цій боротьбі Росії з Україною. Ми всі її підтримуємо і зробимо все, підштовхуючи нашу владу до більш рішучих кроків, щоб Надія опинилася на свободі. Акції на підтримку незаконно ув'язненої української льотчиці є безстроковими. Найбільш численними, швидше за все, вони будуть у дні винесення вироку 21 та 22 березня. Віра Підлісна, Максим Проткун, телеканал Херсон Плюс.